Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Христос посереді нас. Шестий день Великого Поста. Нині Церква в Євангелії навчає нас словами Христа. Бог в Старому Завіті установив день спокою. День покоя по-єврейськи шабат, субота. 6 днів Бог творив мир, в 7-й день спочив і благословив той день, аби в ньому люди спочивали. Но в пророків часто знаходимо слова. Бог, то, що було в Старому Завіті, формував лише як неку проекцію будущих дарів, будущих благ, а потім то, що було в Старому Завіті, лише контури, що Бог готує в Новому Завіті. Так старозавітні жертви з їх кров'ю і постійно носити телятка, ягнятка перетворилися в Новому Завіті на безкровну жертву тіла і крові Христової. А Господній день замінився новим днем, днем Воскресіння Ісуса Христа, тим актом, яким відкрилися нам двері вернутися в Царство Божє. І так, День Господній, Воскресний день, благословенний день, який ми відчуваємо себе новими людьми, ізбраним народом Божим, народом святим, взятий в уділ. Ну от частинка людей і донині, в тому числі в Євангелії, держаться суботи, старої суботи. І тоді Господь, коли його обвиняли, що він ісцелив у суботу, сказав, не чоловік сотворений для суботи, а субота ради чоловіка. Этот принцип до сих пор не знають суботники і секти, котрі держаться ще Старого Завіта. Написано в посланні до Римлянам в 10 главі, кінець закона Христос. То, що закон старий був дітоводителем, коли дитинку веде мама у садик, потім довела, а там передала воспитателям. І вона свою місію виконала. Старий Завіт, як за ручку вів людей до Христа, а передавши Христу, ми стали дітьми Нового Завіта. Все, Старий Завіт свою місію виконав з його суботами, з його приписами не їсти то, не пити то. Так і пише в посланні к євреям апостол Павел. Ведь старозавітні жертви з їх кровлями, всіх приписами ніколи не могли би зробити совершенним, досконалим тих, хто приходить до того жертвенника старозавітного. А в Новому Завіті Христос взяв на себе гріхи міра, як той архієрей, котрий один раз вийшов, приніс себе у жертву за весь род людський, і тепер всі, хто вірив в Ісуса Христа, хто приналежить Його церкві, в яку входимо через хрещення, той формує себе вже будущого чоловіка, який має вернутися у Царство Божє. Так от в християнстві ми те ж саме. Через віру в Христа Ісуса ми себе знімаємо старозавітні одіяння і стаємо новими дітьми, дітьми Нового Завіту. І тепер уже для нас приписи старі, як історія, для навчання, но вже не як руководство. Старий закон одійшов. Унині в Євангелії Господь споминає, як іще в суботу ісцелив Господь Христос чоловіка, який мав суху руку. По-нашому, кстати, суха, значить паралізована рука. Суха жона – це значить худа жона. Так от така людина, чоловік, мав паралізовану руку, а всі дивилися в суботу, а це ісцелить Ісус. А Він розвернувся, сказав їм, откуда у вас таке жестокосердіє? Видите, чоловік хворий, ви б мали бажання мати, попросити мене, аби я його зцілив, а не ще осуждати. Вдумайтеся, прийшли мудреці у лікарню і осудили головного лікаря, на що він зробив операцію на апендицит хворому. Щось происходить то, коли нарушали діяння Ісуса, вроді би суботу нарушав, але Він совершав чудеса, вернув людей до життя. І формула нині звучить всім нам. Не чоловік созданий раді суботи, придаток до суботи. Субота для чоловіка. Все для чоловіка создано, і ми тим маємо користуватися. Но у сьогоднішній день Павел в посланні к Тимофею
говорить нам такі слова, які треба дуже добре пам'ятати на пам'ять. В принципі, треба на пам'ять знати все Писання, але деякі міста особо актуальні. Нині каже Павло в посланні к Тимофею, друге послання, 2 глава. Тимофеє, чадо моє, возмагаю благодати, котра в Христі Ісусі. І той, що чув від многих свідетелів, що я тобі казав, передавай вірним людям. Оби довольні будуть і способні научити і других правді Божій, Євангелію. Помни, що місіонер, священник має бути дуже свободний від остальних обов'язаностей, щоб всю силу направити на духовну роботу. Ніякий воїн не може бути, який обв'язується куплями житейськими. Воїн каже, знаєте, я лише тут оружие та йду на базар купити. Такого не буває. Воїна обслуговують. Воїнові дадуть на місто і одежу, і їду, його задача стояти на стражі. Який воїн на своїй зарплаті іде в армію? Каже Павел. І далі додає, і так і священники, місіонери мають жити від благовествування, щоб не бути зв'язаним. Бо представте собі картину, щоб священник у церкві служить, а потім йде на роботу до главного безбожника города. І от у безбожника, то з ним буде сміхуватися над ним, да ще й скаже, ні, вийдеш на роботу у неділю, лиши свою службу. Якое то було б служення? І так ніякий воїн за свою зарплату не служить. І друге, каже Павел, якщо хтось і постраждає, не увінчається, якщо незаконно буде подвізатися. Якщо хтось і молиться, ходить до церкви, говорить, що він релігійний, у нього якась там унія, секта, не буде увінчений, не буде мати награди небесної за свою релігію, якщо незаконно подвизається, якщо неправильно, тут напрашується слово неправославно вірує. Для современної маси людей, сірої маси, нецерковної, кожна релігія істинна. Двоє-троє зібралися, їх зареєстрували, вже релігія, вже йдуть, руняються з другими. Ми много раз з вами говорили, що Христос основав не церкви, а церкву єдину, у якій тільки єдиний є канонічне спасення душі. Все, що остальное організували люди, свої проекти, це вже не церква, а нечто другое. Ведь ми, православні християни, маємо 1150 років вже православні під Карпатами. І ще Київської Русі не було, і Московської не було. А ми вже були християни. А тому ясно стало, що іменно той формат, який ми прийняли від Кирила і Мефодія, донині є єдиний, правильний і незамінимий. Все, що нам приносили і унії, і секти, і лютеранство, кальвінство, і латинство, це вже був інший формат, це було другое. І наш народ це не прийняв. Навіть якщо тепер з'явилися нові релігії, які прийшли з Турції, народ сказав, хто має бажання, моліться, особливо такі мудреці цього світа. А ми держимося оригінальної, красивої релігії, спасительної, благодатної. Українська православна церква на то має всі докази і документи. Всі остальні релігії можуть функціонувати, але ми їм напоминаємо, кожен, хто вірує незаконно, неправильно, не буде мати награди, хоч чоло розбий у секті, хоч скач на висоту у других релігіях, ми не знаємо. Написано в Євангелії, там награди не буде. Безумовно, Бог буде милувати кожного чоловіка, котрий навіть і вне релігії православної зробив добре діло, і Богу то угодно є. Но будеш ли мати повну награду? Да, можна якісь зробити добрі діла, але жити вне центра
вне тої столової, де люди їсти. Да, можна в столову позирати через віконце і соглашатися, що є столова, але їсти туди не йти. Тоді чоловік рано чи поздно помирає без їди, без духовної, настоящої їди. Також душа помирає. І нині маса людей, котрі рахуються нібито релігійними, а вони давно вже відпали від Христа, від церкви. Каже Павел Тимофею: споминай Господа Ісуса, котрий воскрес із мертвих, і котрий від сім'я Давидова, так, як я благовістував тобі. В ньому я вже стражду, мучуся, терплю гонений, як злодій. Я, Павел, чесний чоловік, а у всьому світі об'явлений злодієм. Не напоминає нам це нинішні времена, коли вірні канонічної церкви, які чесні громадяни, платять налоги, виконують закони, але вони, законні діти канонічної церкви, вдруг об'явлені кучкою отщепенців, врагами. Як каже Павел, навіть злодіями. Я терплю, як злодій, но Слово Божє не можеш зав'язати, Слово Божє не можеш спрятати в тюрму. Сього ради я терплю раді ізбраних, да тії спасіння улучать, котрої во Христі Ісусі со славою вічною. І так Павел терпить, не тому, що він мусив ото робити, міг не терпіти, але тоді б він не вказав приклад, тоді б він не був носителем благодатної православної церкви. Ми теж сьогодні легко можемо не терпіти, стати в сторону, але тоді випадаємо із числа ізбраних. Жона, котра не хоче терпіти, випадає з сім'ї. Діти, котрі не хочуть бути в сім'ї, стають блудними і відходять і пропадають. Люди неправославні, якщо вони взялися ще з желанням мало того, що не бути православними, а ще вмісто того, щобися молили в своїх храмах, і ще йдуть бити православних нас, людей, значить перед нами унікально заблудші і нерелігійні люди. Неважно, чимся вони прикривають, якими ідеями, перед нами люди невіруючі. Ми ж діти Божі. Для нас віра в Бога – це не просто якась дань комусь. Це як жінка любить свого мужа не за те, що він їй платить зарплату, а тому, що вона любить, тому що любов її воскриляє. Вона розкрилася як жінка із-за любові. І ми, віримо в Христа Ісуса, пламеніємо Духом і воскриляємося у вірі Христовій, як діти Божі. Все остальное, котре вне церкви, як шелуха, як то ті люди, котрі і вроді би вірять на словах, а обично, яка же віра у людей? Каже апостол Ян Богослов в своєму посланню: «Якщо ти кажеш, що любиш Бога, а брата свого ненавидиш, а ще береш болгарку та ріжеш церковні двері, та б'єш, та сльози приводиш, та й постом, що з тобою є? Який ти християнин?» Звісно, люди безбожні, вони навіть на таку критику не реагують, бо чоловік безбожний – це чоловік духовно осліпший. І вже йомуся видить, все, що він ламле, як будто би він садить. Але це вже розрушитель. Молім Бога, щоб Господь подарив нам цінити День Господній, іменно День Воскресний, День Нового Завіта. Коли ми діти Нового Завіта, уже для нас приписи старого вже одійшли. Ми діти Нового Завіта живемо по-новому. Причому знову повторимося. Сам Христос порівнював, казав старим, ветхим було сказано: не вбивай. А я вам кажу, каже Ісус, хто скаже слово своєму брату, пустий чоловік, уже убійця, бо словом може убити. Старим було сказано: не прелюбодійствуй, а я вам кажу, дітям Нового Завіта, хто лиш подивиться думкою, очами на чужу жінку з блудними побажаннями, уже прелюбодійствує з нею в серці своєму. Яка велика різниця між Старим Завітом і Новим? Старий Завіт – якийсь некий маленький фундамент, на котрому ми з вами стоїмо стройно,
здання церкви Христової, живі камені, в котрих перебуває благодать Божія, з котрих Господь формує великое, стройне, живое здання церкви Христової Вселенської. Боже, благослови наших людей, щоб вони і в нинішній день, і в завтрашній, коли церква буде святкувати, маючи опит поста, день, неділю святого православ'я, аби ми чувствували, що православна віра – це не просто одна із вір. Коли чоловік любить свою жону, то це не одна із любовниць, це одна єдинственна і неповторима віра православна, одна єдинственна і незамінима, в котрій є спасіння тут на землі, духовне формування і возростання во Христі Ісусі, в благодаті Божої по апостолу Павлу. Ну а у вічності іменно такі люди з православним духом, з православним возростанням зможуть наслідувати Царство Божие. Амінь. Христос посеред нас.